Водій шкільного автобуса, який передали Хмельниччині, Юрій Фурман, каже, цей транспортний засіб за одну поїздку може перевозити 51 учня, що вдвічі більше, ніж ті автобуси, які є в громаді. Багато дітей, і так в день я тим меншим долав 80 кілометрів в день, а цим де вже зараз, де швидше трохи. Сьогодні Міністерство освіти Фінляндії як гуманітарну допомогу передало 3 шкільні автобуси Хмельницькій області. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Дарії Басюк, їх віддадуть Грицівській, Дунаєвецькій та Закупненській громадам. Голова Дунаєвецької громади Веліна Заяць говорить, до 20 шкіл в громаді довозять 980 дітей. У нас вилучено 4 автобуси на Збройні сили України. Ми розуміємо, що це необхідність, але разом з тим маємо цей серйозний виклик, де маємо негативи, тому що змінено маршрути. І на сьогоднішній день маємо 53 маршрути. 84 автобуси від тергромад області передали на потреби війська. З них повернули 12, говорить директорка обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. Наразі закупили вже 18 автобусів в 22-му році. Ще один автобус отримали гуманітарно для профтехучилища міста Ярмолинці. І зараз ще 3 автобуси – це благодійна допомога. За її словами, загалом громади області потребують для перевезення учнів 132 шкільних автобуси. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.